Пан Валерій працює лікарем швидкої ось уже 30 років. Новину, що незабаром він може стати парамедиком, чоловік сприйняв неоднозначно. Мені це сумно чути, тому що і навчався на лікаря, і носив це почесне звання. І до мене пацієнти завжди зверталися як до лікаря з повагою. І зараз чути парамедик. Та парамедиком Валерій не буде, поки не пройде курси, програму яких, до речі, ще не розробили. Це ж чекає і на фельдшерів, бо як і лікарі швидкої, вони мають стати парамедиками. Проте, як працюватимуть одне без одного, не уявляють. Якщо, допустимо, врачі уберуть, ну, как бы это, я не знаю, как могу дальше работать. То есть они как бы есть и, ну, должны быть. А ось водіїв у майбутньому замінять екстрені медичні техніки. Окрім як крутити баранку, вони будуть допомагати парамедикам рятувати пацієнтів. Поява парамедиків та медичних техніків – частина реформи системи охорони здоров'я. За проєктом МОЗ нові стандарти впроваджуватимуть 5 років. Повністю оновлені бригади запрацюють із 2025-го. Однак, вважає директор обласного центру екстреної медицини, це мало що змінить. Від слова парамедиків мало що поміняється, оскільки, можна ще раз кажу, просто донавчити тих фельдшерів, які є, зробити, внести які-то внески в освітні програми, в післядипломну освіту. Змінити в бік парамедиків. Я не бачу практично, це тільки викликає деяку стурбованість, викликає деяку соціальну напругу серед сьогоднішніх фельдшерів. Нині парамедиків навчають у 2 вишах України. За 3 роки вони вийдуть на виклики. Чи долучаться до них теперішні лікарі швидкої та фельдшери, вибирати їм самим. Або перевчатися, або шукати іншу роботу. Маруся Лагута, Олександр Моренко. Деталі.